Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки. Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, корисно і швидко, і хочу навчити цьому вас. Щодня в ефірі телеканалу «Ера» – страви, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворять звичайні продукти в смакоту. Сьогодні ми приготуємо безалкогольний гльок. Для цього нам знадобляться компот, кориця, гвоздика, кардамон, аніс, горошини чорного та духмяного перцю, ванільний цукор, цитруси. Мабуть, саме від цього духмяно-хмільного напою в українській говірці існує слово «наглюкатися». Проте сьогодні ми познайомимося з безалкогольним варіантом улюбленого різдвяного напою Швеції, Естонії, Фінляндії. Отже, вітайте! Безалкогольний гльок! Для його приготування нам потрібно зовсім нічого, а точніше все, що є у вас на поличці зі спеціями. У мене сьогодні в головній ролі домашня консервація. На плиті доводимо до кипіння ваш улюблений плодово-ягідний компот. Можна також використовувати готові соки. Тим часом нарізаємо скибочками апельсини, мандарини, грейпфрути, словом, ті цитруси, які є у вас на кухні, та подрібнюємо паличку кориці. Сатурн для дому на довгі роки. Додаємо зірочку анісу або бадьяну для профілактики простудних захворювань. Кардамон – для підняття настрою та зміцнення нервової системи. Курицю, гвоздику, чорний та духмяний перець, а також ванільний цукор. Всі ці спеції не лише надають нашому напою неповторний аромат, а й покращують травлення. Зігріваючий напій, як душу, так і тіло, готовий. Найкраще смакує гарячим. Не встигли записати наш рецепт? Шукайте програму «Смакота» в Ютубі або в соцмережах Фейсбук та ВКонтакті. На свята вам до столу смакота. Побачимось на нашій кухні. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.